Не заздрю я особисто цьому патрульному Петрику, як його вже охрестили у соціальних мережах П'яточкіну, який буквально за лічені дні опинився в центрі уваги всієї держави, хоча просто виконував свої обов'язки, коли в серпні минулого року приїхав на місце дорожньо-транспортної пригоди за участі нардепа від президентської партії, точніше фракції «Слуга народу» Олександра Трухіна. Тоді постраждали, травмувалися 6 людей. Він чесно, Петрик, виконував свої обов'язки. І тут раптом за півроку видання «Українська правда» оприлюднило відео з його бодікамери, де зафіксовано, що одразу після зіткнення Трухін перелізає через огорожу, йде до лісу, а на прохання зупинитися просить його відпустити, за що обіцяє поговорити з міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським і згодом дати копові подяку у розмірі 150 тисяч. 150 тисяч нічого не зрозуміло. І тут одразу після цього чорт смикнув дати патрульним інтерв'ю. Патрульного інтерв'ю, і далі все, як кажуть, понеслося воно по трубах. У ДБР одразу заявили, що цього відео у них нібито не було, і цієї інформації, про яку розповів патрульний журналіст, вони взагалі не знали. Тож не виключено, що саме Петрика, як кажуть, П'яточкіна, можуть зробити крайнім у цій справі. Сьогодні зранку взагалі стало гаряче. Сьогодні ця тема стала червоною в прямому сенсі слова, тому що у ДБР розповіли, проаналізувавши тисячі камер, які розташовані по дорозі від Полтави до Києва, що за кермом сиділа саме людина в червоному одязі. Справа стає червоною. Бачите відео? Давайте зараз поспостерігаємо. Оп-оп. Хтось сидить в червоному. Ой, не позаздрю. Давайте підтримаємо все ж таки хоча б ідейно-морально пана Петрика, тому що йому ох не просто був простий патрульник, а став зіркою кримінальної інформаційної хроніки. До нього навіть приїхала допитуватися Евеліна Котлярова. Евеліна, скажи, дали тобі доступ до тіла Петрика? Славо, вітаю. Зараз обіцяють нам повідомити всі подробиці, але допит зараз якраз триває. Як свідка його допитують, і от ти перед цим говорив, що з нього хочуть зробити винного, то от в ДБР кажуть, що як підозрюваного його допитувати не будуть, тому що його допитують в якості свідка. І також перед тим, як зайти в цю установу, він поговорив з журналістами і сказав, що не бачив цієї сумки, і зараз, можливо, от якраз в нього і хочуть уточнити, чому саме він не повідомив про те, що сталося, про те, що йому пропонували хабар. І допит це ще триває, і от якраз будемо чекати, поки він завершиться, і вже тоді з'ясуємо, що ж саме в нього питали. Але зараз можна також припустити, що ДБР звернеться і до інших учасників, які до інших членів патрульної групи, які тоді там були, тому що пан Петрик, Сергій Петрик, заявив, що також були камери і в його, так би мовити, колег, які там перебували. І зараз, ось коли завершиться допит, то ми в ДБР спробуємо з'ясувати, чи будуть вони звертатися також і до його колег, щоб отримати камери, щоб отримати відео з тих камер. І також те, що ми бачили в розслідуванні «Української правди», це лише 15 хвилин, а насправді камера знімала все ж таки години дві. І також сам Сергій Петрик, він все-таки вважається таким чесним поліцейським, тому що в його декларації записано, що він весь цей час жив лише на одну зарплату і працює він в національній поліції, звичайно, в патрульній поліції із 16-го року. І ось чекаємо, поки до нас вийдуть, розкажуть, власне, що саме, скільки допит тривав і що саме в нього питали. Поки що така ситуація.